У Брюсселі через вітер закрили всі парки. Прогнозують, що пориви можуть сягати 100 кілометрів за годину. Гуляти парками за такої погоди вкрай небезпечно, особливо там, де є старі дерева, наголосили у місцевій владі. Брюссель не вперше закриває парки у вітряну погоду. Я чув про вітер, тож і вдягнувся тепліше. По телевізору і радіо повідомили, що він буде потужним і може перерости у шторм. Парки у Брюсселі закривають часто, адже тут постійні вітри. Цього разу попередили ще й про сильні пориви.